Нам розказала, і я знаю, що в березні ти знову завітаєш до Києва, у тебе відбудуться сольні концерти. Чого варто чекати прихильникам і куди приходити? Так, справді, у мене буде тут у березні, 6 березня, концерт. Я вже багато разів приїздив до України, знаю, що тут багато в мене прихильників. Шоу буде дещо ексцентричне, тут буде трошечки східноєвропейського такого духу, буде диско, буде фольк. Отже, я хочу всіх запросити, це була така цікава суміш. Thank you very much, thank you, great performance. Дякуємо, це була фантастична. Софія Елікс Бекстар на X-Factor, ваші оплески. Я вам вельми дякую.